Всім привіт! Сьогодні хоч і вівторок, але ми з вами сьогодні йдемо в Аврору. Сьогодні я покажу прикольні речі. Поїхали! Що ми віддавали до 150 гривень? Антистрес. Нове виконання. Текстові маркери. Тіні. І штучне волосся. Підсумки того, що ми сьогодні купили. Тіні для повік, для хто перемоги я взяла. Ось такий от антистрес. Як там дивилася, ось такі от милі бублики. І прядь, яку можна зав'язувати, тому от як світу я буду з нею. Відкриваємо шлях до перемоги. І так. Ось я надіюсь, мене видно. Ось так от відкриваємо їх. Вони схожі на оці фішки, які були у тебе. До речі, в Аврорі я не знайшла справжній тубус, не цілий комікс. У мене це перше, тому точно мене не повторюю. Так, відьма геть з дороги. 22 номер. Ну що ж, а на сьогодні все. Всім па-па.